ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Стас Конувалов. Вітаю вас! У цьому випуску розповідаємо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож, ми починаємо. Розвідувальна агентурна мережа України зростає, хоча процес вербовки дуже кропіткий і складається з кількох етапів. Про це розповів очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він зауважив, що будь-яка операція у ворожому тилу починається з пошуку людей, схильних до співпраці та їх подальшого вербування. Він також назвав три мотиви для співпраці з розвідкою. Далі цитуємо: «Існують три мотиви для співпраці з розвідкою. Матеріально-фінансовий, ідейно-патріотичний, а також ненависть до третьої особи або спільний ворог. Все, що ви будете так чи інакше крутити, призведе до одного з цих варіантів», розповів Буданов. За словами Буданова, агентурна мережа України зростає. Не робіть трагічних помилок під тиском Москви. Міністерство закордонних справ закликало Білорусь відвести війська від кордону з Україною. За даними розвідки, Збройні сили Білорусі під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, озброєння та військової техніки в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Також зафіксована присутність найманців колишньої ПВК «Вагнер». Проведення навчань в прикордонній смузі та безпосередній близькості до об'єкту атомної енергетики Чорнобильської АЕС створює загрози національній безпеці України та світовій безпеці загалом, наголосили в МЗС. Воїни Служби безпеки України за тиждень ударними дронами та іншими вогневими засобами вразили 14 танків, 25 артсистем, 214 одиниць автотранспорту, 181 ворожу фортифікаційну споруду та вогневу позицію, 3 склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, а також знищено 241 особу особового складу ворога. Сьогодні урядом прийнято внесений МВС проєкт розпорядження щодо затвердження плану заходів на 2023-2027 роки, який спрямований на реалізацію комплексного стратегічного плану реформування органів правопорядку. Запропонований план заходів відображає зобов'язання України у межах європейської інтеграції, передбачені Угодою про асоціацію між Україною та ЄС. Виконання цього плану є важливим кроком на шляху до членства України в Європейському Союзі та відкриває можливості для подальшого залучення міжнародної підтримки, яка сприятиме успішній реалізації реформ у секторі безпеки. Реалізація плану має на меті реформування органів правопорядку як частини сектору безпеки і оборони, забезпечити його модернізацію і приведення у відповідність до стандартів, яких повинна досягти Україна на шляху до членства в Європейському Союзі, а також матиме позитивний вплив на подальшу гармонізацію кримінального та кримінального процесуального законодавства України зі стандартами ЄС. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо керівника одного з управлінь Держпродспоживслужби у Волинській області та його спільника, головного спеціаліста служби. Обвинувальні акти направлено до суду. Керівник управління вимагав хабарі від працівників місцевих лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи на ринках. Зокрема, лише з однієї лабораторії у місті Ковель керівник управління за роботу без перевірок просив щомісячну плату у сумі $400 США.
У разі відмови фігурант погрожував влаштувати перевірки, за результатами яких лікар лабораторії міг не лише отримати догану, а й позбутися роботи. До вибивання грошей посадовець залучив головного спеціаліста одного з відділів управління, який мав забирати абонплату. Під час передачі грошового траншу у сумі $1200 його затримали. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Українським бійцям передбачені додаткові доплати у 50 тисяч гривень за виконання деяких завдань із захисту батьківщини. Порядок та критерії надання виплати у 50 тисяч гривень військовим прописані у наказі номер 566 Міноборони. Згідно з ним, виплату призначають військовослужбовцям, які несуть військову службу у складі органу військового управління, штабу угруповання військ або сил, штабу тактичної групи до пункту управління оперативно-стратегічного угруповання військ включно, командування або штабу військової частини або зведеного підрозділу. Грошову винагороду у розмірі 50 тисяч гривень виплачують військовим командування та штабу частини або зведеного підрозділу у розрахунку на місяць пропорційно часу виконання бойових або спеціальних завдань. Бійці повинні підтвердити свою участь у виконанні бойових або спеціальних завдань, за які отримують виплати. Наступного року грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб надаватимуть лише вразливим категоріям населення. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович пояснила, що для решти ВПО планується запровадження універсальної допомоги. Зараз в Україні 4,5 мільйона осіб мають статус ВПО, з яких чимало виїхали з дому ще у 2014 році. Більшість з них вже змогли інтегруватися в нових умовах, тому необхідно переглянути форми допомоги. Зокрема, вразливі категорії населення, такі як люди похилого віку, особи з інвалідністю і ті, хто має невеликий дохід, продовжать отримувати грошову допомогу в розмірі 2 тисячі гривень для дорослих та 3 тисячі гривень для дітей і людей з інвалідністю. В Україні виробляється 70-80% номенклатури сільськогосподарської техніки. Налагодження виробництва решти – питання часу та інвестицій. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Він зазначив, що наразі в Україні не налагоджено масове виробництво самохідних оприскувачів та зернозбиральних комбайнів. Однак напрямок розвитку є перспективним. Висоцький також поінформував щодо наявності іншої сільськогосподарської техніки. У невеликій кількості, однак, трактори виробляються. А ось причіпна ґрунтообробна посівна техніка, елеваторне обладнання, доїльне устаткування, фрегати для зрошення представлені у значних обсягах. Висоцький прогнозує, що пік попиту буде саме восени, адже нову техніку переважно купують у період максимальної реалізації продукції. А це друге півріччя після збирання врожаю. З початку серпня в експортному сполученні залізницею з України перевезено 1 мільйон 800 тисяч тонн зернових вантажів, що на 68% перевищує відповідний показник місяцем раніше. Як зауважив заступник директора Департаменту технології перевезень та комерційної роботи товариства Валерій Ткачов, порівняно із серпнем минулого року показник зріс вдвічі. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!